Нарешті я тут. Позаду мене нічого крім моря вже аж до Африки. Всім привіт! Перед початком цього відео хочу сказати кілька слів про себе. Я завжди любив подорожувати і відкривати нові місця, тому ще з 18 років я поєднував роботу з подорожами, відвідуючи Канаду, Америку, Європу і інші частини світу. У 2020 році разом з дружиною ми вирушили до Ванкувера на навчання, де й затримались на деякий час. А зараз же відкриваємо для себе Європу. Як і всі люди, я відпочиваю у вільний від роботи час. А найкращим відпочинком для мене є пройти 50 тисяч метрів по якихось нових містах, горах, країнах, лісах, що я й показуватиму на цьому каналі. Якщо ви любите відео про подорожі, то знаходьте в них не тільки пригоди і короткочасне відключення від реальності, а й можливість підтримати важливу справу. Адже вся монетизація з цього відео буде перенаправлена на підтримку Збройних сил України. Тож, дякую за вашу підтримку і віру у добрі справи. Греція умовно поділяється на 9 регіонів. Не штатів, не провінцій, не областей, саме природних регіонів, я так зрозумів. Тому що областей у них є 13. Але з цих 9 регіонів 7 я планую відвідати. Зараз я знаходжусь на набережній в Салоніках, чи я не знаю, хто як це називає. Зараз йдемо прогулятися по цій площі і заодно випити якоїсь ранішньої кавки. Далі по плану піти орендувати машину і вирушати в сторону гори, яку ви всі самі знаєте. Ми вирішили не затримуватись надовго у цьому місті, так як воно не викликало якогось захвату в плані архітектури чи якихось цікавинок. Єдине, що кинулось в очі – це вивіски. Українська мова до грецької не подібна ні капельки, за винятком тих слів, які мають грецьке походження. Але от алфавіт у нас дуже подібний. А все тому, що Кирило і Мефодій, які, як нас вчили в школі, принесли писемність на територію нашої держави ще у 9 столітті, були греками. І народились ці брати саме в цьому місці. Перша асоціація з Грецією зазвичай є море, пісок, пляжі, але насправді це є гірська країна. 80% території Греції – це гори різних висот, деякі дотягуються майже до 3000 метрів. Для порівняння, Швейцарія, яка відома як гірська країна, вкрита горами на 83%, що не набагато більше, ніж Греція. Перша наша зупинка є містечко Літохора. Воно розташоване у підніжжі Олімпу і є ідеальним варіантом для ночівлі перед сходженням. Так як ми не затримались у Салоніках, ми були в Літохоро ще до обіду і мали достатньо часу, щоб нагулятися цим містечком. Назва містечка у перекладі з грецької означає «місто богів». Воно і логічно, адже це найближчий населений пункт до гори богів, яка, по легендах, була і містом богів теж. Через те, що ми подорожували в несезон, тут було не надто людно і тому дуже комфортно і затишно. Місто складається з головної церкви, кількох магазинчиків, ресторанчиків, які тут називають тавернами, і традиційними піщано-коричневими будиночками. І так, традиційними будиночками є саме такі, а не біло-сині, як ось тут, але про це пізніше.
Що класно в грецькій географії, так це те, що отакі містечка дуже часто розташовані поблизу гір і моря одночасно. І за 15-20 хвилин можна бути як під Олімпом, так і на побережжі Егейського моря. І так як ми вже нагулялись по містечку, а в гори йдемо завтра, то саме час купити вечерю і чухнути до водички. В цей час року зовсім не важко знайти місце. Насправді це найбезлюдніший пляж, на якому я бував. Тут працювала тільки одна палатка, і там було 2 клієнта. Це і всі люди помимо нас. Одним словом, все ще закрито до початку сезону. Але зате є тиша і спокій під кольори заходу сонця. Хоча один мінус такий є. Вода в цей час року настільки холодна, що я лише зайшов по кісточки і зразу вирішив, що краще любуватись водою з лежака. Але не дивлячись на прохолоду, краєвид був класний, і грецька версія шавухи зайшла просто на ура. Тут дуже гарний захід сонця і нарешті Олімп трошки розвиднівся, вийшов за хмар. Ну або принаймні я думаю, що Олімп. Якісь горки зі снігом. Але, на жаль, мушу йти уже до готелю спати, бо завтра треба прокинатися в 4-й годині, щоб якось трошки, хоч плюс-мінус, встигнути все зробити, що в мене заплановано. Адже так, завтра великий день, завтра пробую лізти на гору Олімп. Власне, чого взагалі сюди й приїхали. Так що до завтра. Наступного дня ми проснулися ще вдосвіта, і після швидкого сніданку і кави ми поїхали в національний парк Олімп. Наш план на сьогодні – це дойти до сховку Spilios Agapitos і там переночувати. А завтра вже вийти на саму гору. Відповідно до інформації, яку я нагуглив, це має бути легенький трек, десь на 4-5 годин. Дорога була досить плавною, майже без різких підйомів чи гострих спусків. Ми зупинились на перерву тільки один раз в отакій альтанці. І якщо що, я ні разу в житті до цього випадку не писав і не малював нічого в подібних місцях. Але коли побачив, що хтось плутає «й» з «і» та зовсім коряво пише слово «Крим», то я мусив то виправити. Щодо парку, то міфологія та історії, які оточують гору Олімп, це ще одна причина, чому варто відвідати це місце. Я не знаю жодної іншої гори, яка могла б похвалитись такою кількістю легенд та історій. Відповідно до легенд, цей гірський масив утворився як результат десятилітньої битви між богами та титанами. Не знаю, чи це справді так, але дивлячись на ці епічні краєвиди, здається, що то дуже навіть можливо. Сам парк є біосферним заповідником ЮНЕСКО, адже тут є рідкісна та навіть унікальна флора та фауна. Тут є приблизно 17 тисяч видів рослин, 68 з яких є ендемічними, що означає, що вони є тільки в цьому регіоні.
Десь на висоті біля 2000 метрів ми повернулись у зиму і сніги, а вже скоро добрались і до нашого притулку. Принаймні, ми так думали. Ми на вершині не гори, на жаль, але ми вилізли на притулок, забув, як його звати. Вилізли до цього притулку і дуже класна штука. Притулок розташований на висоті 2100 метрів, тобто, по суті, ми зараз вище, ніж найвища точка України Говерла. Краєвиди дуже класні, але, на жаль, все затягується туманом. Сніг уже такий трошки вище кісточок, а чуть-чуть далі в ліс, то приблизно за 300 метрів звідси починається сніг по пояс і вище. Тут одні люди проходили мимо, розказали, що нема толку йти далі, бо всі, хто йде далі, вертаються буквально через 5-10 хвилин, і ми вже їх бачимо на шляху назад. Також, на жаль, виявляється, що ще не сезон, хоча я в інтернеті десь гуглив, що сезон починається з початку травня, але тут ще все закрито, ні їжі, ні туалету, нічого, просто нічого. І тому ми, мабуть, ще прогуляємося, попробуємо пройти ще тих 300 метрів до того серйозного снігу і будемо розвертатися. Гору, на жаль, зараз я вам не покажу, вона десь ось там. Так. Вона десь отам, тобто зараз в тумані ховається, але ви зможете побачити її з дрона. У мене зараз якраз дрон в повітрі і намагається зазняти якийсь нормальний хайперлепс. Подивимося, що з того вийде. Якщо вийде щось гарне, то ви його побачите десь зараз. Найвища точка гори називається Мітікас і має 2917 метрів і означає «ніс» з грецької. На шляху до вершини є 6 отаких притулків, найвищий з яких розташовується прямо на гребні гори, десь отут. І є найвищою розташованою будівлею Греції, щось як наш білий слон на горі Піпіван. Ми насолодились видом, перепочили, але мусили бігти назад, так як було холодно, а притулок зачинений, і ми не мали ні теплих напоїв, ні їжі. Дорога назад забрала тільки 2 години, бігти вниз було набагато легше і швидше. Тільки що лише побігли до машини, швиденько збираємося і їдемо будь-куди обідати, бо тому що вже голод просто пробирає. І так, деякі дороги у Греції є платними. Зазвичай ви можете їх уникнути і добратись будь-куди безплатно, але не завжди. Різниця між ними – це те, що платні є пряміші і з набагато вищим обмеженням швидкості, а безплатні – в трішки гіршому стані, закручені і з нижчим обмеженням швидкості, що може вилитись у майже вдвічі довшу дорогу по часу. Але ці дороги є старішими і проходять по красивіших місцях, плюс більш розслабляючі, так як нема хайвейного шуму та швидкості. Тому ми зазвичай вибирали безплатні. Наприклад, щоб добратись від Салоніки до Афін, прийдеться проїхати крізь 12 брам. І це обійдеться майже 50 євро. По суті, у вас є 2 вибори дороги. Безплатна і красива, але повільна, або швидка, але дорога. Коротше, ми тільки прибули до цього містечка Метеора. Точніше, це якесь містечко зразу біля гір Метеори. І я забув, як воно називається, але зараз воно десь тут вискочить. І що саме класно, це містечко розташоване прямо біля гір, біля скал, цих Метеора скал. І це, мабуть, що найкрасивіше містечко, маленьке містечко з усіх, які я коли-небудь попадав як мінімум на перший погляд. Того, що, коротше, так от воно виглядає. Це
Метеора. Одне з найкрасивіших місць на землі, об'єкт спадщини ЮНЕСКО та другий по важливості комплекс православних монастирів. Чисто з геологічної точки зору ці скелі не є унікальними. Вони рідкісні, але не унікальні. Що робить їх такими особливими – це розмір і форма. Ну і, звісно, монастирі на вершинах. Це місце настільки красиве, що тут навіть знімались деякі сцени з фільмів. Найвідоміші з них – це Джеймс Бонд та Індіана Джонс. Святий Сіріус. Колись ми переховувались тут від німців. Тільки Крістато зміг перетворити покинутий монастир на персональне лігво. Друзі, за довгі роки я вивчив тут кожну стежку. Тут ми розділимось. Ви підніметесь по правому схилу, віддаленому від будівель. Потім дістанетесь сараю. Там знаходиться автоматична лебідка з кошиком. Ви спустите його нам. Щасти вам. Давайте я покажу цей монастир зблизька. Монастир Святого Сіріуса у фільмі насправді є монастирем Святої Трійці. І ми не будемо вилазити на нього з правого боку, як Джеймс Бонд, а використаємо зручніший варіант. Колись тут було 24 монастирі, наразі залишилось тільки 6 діючих. Конкретно цей трошки відрізняється від інших, бо у нього немає під'їзду до входу. Тут, звісно, є гондола, але вона використовується тільки місцевими монахами. Для простих смертних єдиним варіантом залишаються ці сходи, які були вибиті у скелі сотні років тому. Після короткого, але гострого підйому ви потрапляєте на вершину. Вхід коштує всього 3 євро. Всередині ви будете під враженням від стародавності цього місця. Ніхто не знає коли, навіть немає якогось конкретного століття, коли перші духовні споруди були зведені на цих скалах. У цьому монастирі є маленька церковка і каплиця, але чомусь їх не можна фотографувати та знімати. Але то таке. Відповідно до гіда, та каплиця була збудована у VI столітті. Перша письмова згадка саме монастирів тут датується 11 століттям. І ми знаємо, що на початок 14 століття тут було вже 20 монастирів. Але насправді, особисто для мене, ця будівля не була такою аж захоплюючою, на відміну від краєвидів навколо. Безсумнівно, таке місце не могло не стати якимось духовним місцем, враховуючи красу і спокій навколо. Але вернімось до містечка Калабака. В ціну нашого номера входили безплатні велосипеди, тому ми вирішили цим скористатись, так як містечко дуже маленьке, і у нас би забрало більше часу шукати парковку, ніж перетнути його на велосипеді. Калабака є найбільшим містом поблизу і має 12 тисяч населення. І воно живе з туризму. Центральна вулиця повністю забита кафешками, ресторанами, тавернами, пабами, сувенірними магазинчиками, ігровими кімнатами і всім таким. З тільки одним додатком – шикарними краєвидами. Ну, і під такі краєвиди найкраще заходить шикарна грецька піца. І дуже добре, що мене голод потягнув на екстра велику піту. Адже я зустрів отакого от шикарного нового друга, який був дуже голодним, і я не мав іншого вибору, окрім як вділити йому більшу частину піти. Але ми скоро мали прощатись, так як у нас ще був останній пунктик, який ми мали зробити, поки у Метеорі. Не дивлячись на те, що це мала бути 15-хвилинна поїздка, у нас вона забрала майже годину. З такими краєвидами навколо це просто неможливо не зупинятись кожні 2-3 хвилини, щоб на щось подивитись чи зазняти.
А ось і остання наша зупинка. Це затишна кафешка на окраїні містечка з прекрасною атмосферою, захоплюючим краєвидом та смачними напоями. Ідеальне завершення дня. Наступного дня ми зібрались і поїхали якнайраніше, тому що мали ще подолати понад 400 кілометрів дороги до Афін. Та ну на... Ну, коротше, насправді, в принципі, тут в Афінах є деякі гарні місця. Їх просто важко знайти. В цьому місті проживає третина всього населення країни, кількасот тисяч нелегальних іммігрантів і ще більше туристів. Але найгірша частина для мене – це постійні затори і скутери. Їм тут взагалі правила не писані. Вони не зважають ні на світлофори, ні на машини, ні на людей, ні на знаки. Моя порада для вас, якщо ви колись сюди попадете, залишайте машину десь на околиці і їдьте в центр на метро. Так, це не так комфортно, але ви зекономите купу часу і нервів. Ще на додачу, тут жахлива ситуація з паркуванням. Зараз не покажу, як тут було вдень, але паркінг виглядає наступним чином в Афінах. Машини паркуються так в ряд, і там під стіночкою теж в ряд паркуються. Але ті машини, які паркуються ось так от збоку, як моя, то вони залишаються на дуже довгий період, і тому їх так по краях розпіхують. Але посеред дня тут настільки густо, що навіть ось цей от проміжок весь, ось цей от посередині, весь проміжок забивається машинами, теж ще один ряд, і тому водії змушені залишати свої ключі паркувальщику. І щоб могли виїхати ті машини, які хочуть позаду виїхати, вони виганяють всі ці машини на вулицю, щоб виїхала одна ззаду. Бо тому що посеред дня тут настільки густо, що використовують кожен метр, який є вільний, який є доступний. Зараз просто вже 7 година вечора, і машини пороз'їжджались, залишились тільки ті, які тут залишаються на довгий період часу, як, наприклад, моя. Коли я готувався до цієї поїздки, я наткнувся на дуже велику кількість інформації про красиву архітектуру міста. Але вони не уточнили, що це всього лише залишки архітектури. І для когось, хто фанатіє від археології, це місто здасться раєм. Але для мене, я тут бачу тільки купу руїн за парканом. Наш хостел розташовувався у самому центрі міста, за 300 метрів від так званої перлини міста Пантеону. І приблизно ось так виглядає центр столиці Греції. І на перший погляд може здатись, що ці будівлі ще не добудовані, або вже в процесі знесення. Але це не так. Вони справді отак виглядають. Як на мене, це навіть гірше, ніж радянські спальні райони з хрущовками. І повірте, це не є добірка найгірших. Так виглядають 9 з 10 будівель. Афіни – це найстаріша столиця в Європі і друга в світі. Та має величезну історію. Але через сотні років окупації більшість величі була зруйнована і залишились тільки руїни. І греки справді стараються зберегти, що залишилось. Гуляючи містом, ви наткнетесь на десятки подібних огороджених місць з кількома колонами, а деколи взагалі тільки з залишками фундаменту. І це вважається музеєм, і є платний вхід – від 10 євро і до 20-30. Або можете просто глянути ззовні з-за паркану. Результат приблизно однаковий. Як ви, мабуть, знаєте, Греція заснувала відомі Олімпійські ігри. І попри те, що ця традиція була започаткована в зовсім іншій частині Греції, перші саме сучасні Олімпійські ігри, в такому виді, як ми привикли, були проведені саме в Афінах у 1986 році. Афінці збудували кілька локацій для проведення цього дійства з основною вишенькою стадіоном Панатінаїкос. Його унікальністю є те, що він збудований з білого мармуру і у свій час вміщав 80 тисяч людей,
що тоді було рекордом. Наразі з усіх локацій працює тільки цей стадіон у вигляді музею та тенісні корти, які були приватизовані і перетворено на закритий клуб для місцевої еліти без публічного доступу. Тут є велика базарна вулиця з десятками різних магазинів. Деякі з них продавали отакі от сувенірчики. Я намагався погуглити, в чому суть та глибокий зміст такого подарунку, але так нічого і не знайшов. Якщо хтось знає, в чому полягає зміст такого сувеніра, будь ласка, дайте знати в коментарях. Як деякі інші країни, такі як Англія, Канада, Греція має свою процесію зміни вартових. Є 2 вартових і 1 додатковий, який живе через дорогу у цій кабінці. Ця процесія відбувається біля головної будівлі парламенту щонеділі об 11 ранку. Поки ми йшли до Акрополя, ми наткнулись на це маленьке поселення з затишною атмосферою, кольоровими кущами та гарними лимонними деревами, достатньо далеко від шуму машин і натовпу, щоб нарешті розслабитись та насолодитись прогулянкою цими маленькими вуличками. Якщо їх можна так назвати. Вулиці тут не мають назв. Всі вулиці названі, як і поселення, анафіотика. І просто нумеруються 1, 2, 3 і так далі. Як от, наприклад, 27. Потім ми побачили один з цих знаків, які інформують, що це не просто якась туристична штука, а справжні помешкання, в яких зараз проживають люди. Люди проживали на цьому місці тисячі років, але не у відчутній кількості. Аж до 1954 року, коли більшість з помешкань було знищено для археологічних досліджень, і тільки кілька залишилось у приватній власності. Я навіть зустрів одного місцевого, який розказав, що його хата була збудована його пращурами 150 років тому. І коли я запитав, як йому живеться тут, він сказав, що так само, як і будь-де в світі, тільки з купою достаючих туристів під вікнами. Ну і останнє, що я не можу не показати, будучи в Афінах, це Акрополь. Але так як я не хотів чекати у черзі і платити 30 євро за вхід, покажу тільки з дрона. А тепер повернемось до ферів. Як я вже казав, 80% Греції – це гори, але також тут є понад 200 островів. Деякі з них маленькі і незаселені, а інші відомі на весь світ туристичні локації. Щоб добратись до островів, вам доведеться скористатись послугами таких от корабликів. Тут є кілька міжнародних компаній до вибору. З найбільшою, мабуть, Gold Star, яка має маршрути до більшості островів. Якщо є можливість, то раджу купити квитки заздалегідь, так як вони справді можуть розпродатись. Ну, або як мінімум ті, що подешевші. Але якщо вирішите скористатись цією компанією, то будьте обережні. Ми мали 4 перепливи, і всі 4 рази вони запізнились більш ніж на годину. На ціну впливають такі речі, як сезон, залишена кількість квитків і тип місця, який ви виберете. Ми взяли найдешевший за 50 євро в одну сторону. Це просто безномерне крісло місце на загальній території в кафешці. За 70 євро ви зможете отримати номерне крісло. За 120 – ліжко в 4-місній кабіні. Ми брали найдешевший квиток. Але якщо ви везучий і прийдете за годинку-півтори до відправлення, ви можете зайняти не дерев'яне крісло, а м'якенький диванчик в куті кафешки, біля вікна і розетки. І вийде майже як своя кабінка, тільки в 4 рази дешевше. Де можна буде комфортно поспати або глянути улюблене YouTube шоу. Дев'ять годин по тому ми прибули на відомий острів Санторіні і прямуємо до містечка Оя, найвідомішого інстаграмного містечка Греції, того самого з білими будинками і синіми дахами. Скелясті обриви, шикарна водичка і синьо-білі будиночки. Це, мабуть, те, що приходить в голову, коли ви чуєте слово Санторіні. Але насправді соціальні мережі створили дуже переоцінені очікування від цього місця. Насправді, це звичайнісінький острів з кількома селами, містечками і столицею Фіра. Але місце, яке ви бачите в інстаграмі, це Оя. Містечко розташоване на західному побережжі острова, що робить його ідеальним місцем для споглядання заходу сонця. Але тут немає синіх дахів, точніше майже немає. Є всього 4 синіх дахи, і це купола церков. Але всі 1 мільйон туристів фоткаються на приблизно одному й тому самому місці, з того ж ракурса, і тому здається, що тут всі такі будинки.
Навіть в несезон тут треба стояти десь 15-20 хвилин в черзі, щоб сфоткатись на такому місці. Я навіть боюсь уявити, що тут твориться літом. Цікаво, що свою красу і відомість ці острови отримали завдяки епідемії холери. Адже саме через цю епідемію у 1930-ті роки влада наказала всім громадянам відбілити будинки вапном, адже у них у складі є багато дезінфекторів. Але попри все, тут досить непогано, якщо ви не дуже проти скупчень людей. Вся Оя – це по суті один величезний готельний комплекс з кількома ресторанами та сувенірними магазинами. І бізнес тут процвітає. Вся нерухомість націлена на туристів. Місцеві тільки приїжджають з інших містечок на роботу і назад. Навіть в несезон ціни тут починаються 150 євро і піднімаються до 2000 за ніч. Така собі приморська Буковель. Так як ми вже майже добрались до Африки, ми очікували, що зможемо тут хоч скупнутись, а тому пішли на єдиний пляж на західному побережжі. Дуже гострий спуск, кілька фронтових ресторанчиків, ще 10 хвилин по каміннях і ви на пляжі. Та, це не такий білий піщаний пляж, який я очікував побачити на Санторіні. І до того, це єдиний пляж на цьому березі острова. Тож, недовго затримуючись, ми пішли назад в містечко, так як там не було що робити і просто зносило вітром. Чесно кажучи, тут взагалі нема чого робити. Так, містечко гарне, так, будівлі милі і все дуже чистенько. Але єдине, що тут можна робити, це йти в магазин з потрійною ціною, чи в ресторан, теж з потрійною ціною. Але ми були дуже голодні, і піца була досить смачна. Ну, а от і головна фішка цього містечка – шикарні заходи сонця. Після Санторіні ми поплили на інший грецький острів Крит. Щойно приплив до Чанії. Наразі виглядає, ніби це якесь дуже гарне таке маленьке портове містечко. У мене є ще 2 години до наступного автобуса, який візьме мене в наступне містечко на протилежній стороні острова Крит. Вгадайте, скільки я поспав в порту. Це було майже 10 годин плав, і з них я поспав рівно 0 годин. У мене енергії практично 0. Так ніби якісь дементори висосали всю енергію. Але так, часу небагато. Зараз буде красивий схід сонця, і я так підозрюю. Ні, не буде красивого сходу сонця, бо тому що захмарно. Але буде хоч якийсь схід сонця. Плюс покажу це маленьке містечко. Враховуючи кількість сну, який я отримав, єдиним початком дня для мене могла бути тільки кава. Тож, ось він Крит. Остання частина нашої пригоди. Я нарешті добрався до піщаних пляжів, але холодна вода і вітер все ще не дають змоги купатись. Незважаючи на це, я задоволений цією місцевістю. Це містечко називається Палеохоро і є одним з небагатьох місць, з яких можна поплисти на острів Гавдос, який і є найпівденнішою точкою Європи. Цей острів – це майже повна протилежність Санторіні. А якщо порівнювати це містечко з Оя, то протилежність ще більш виражена.
Це містечко є затишним. Тут абсолютна більшість людей – це місцеві, у себе вдома, а не чисто короткочасні туристи. І так, воно теж орієнтоване на туристів, але зовсім не в тій мірі. Більшість будиночків – це просто чиїсь домівки. Готелі, як і ресторани, в рази дешевші, а люди набагато відкритіші і щасливіші. Найпоширенішим засобом для пересування тут є велосипед. Але це містечко настільки маленьке, що й без нього я зміг перейти все вздовж і впоперек. Я також замітив, що люди тут навіть не пристібають свої велосипеди. Адже для чого, коли всі свої? Досить рідкісним є і географічне розташування цього містечка, яке дозволяє йому одночасно мати піщаний пляж для людей з одної сторони і глибоку кам'яну пристань для лодок та фері з іншої сторони. Тож сьогодні мені не вдалося потрапити на острів Гавдос через те, що фері, яке мало мене туди взяти, зараз от запарковане позаду мене. Справа в тому, що тут був сильний вітер, і далі є сильні вітри. І коли є сильний вітер, то цим маленьким паромом не дозволяється покидати таку затоку. І того сьогодні вони навіть не плили, тому і я не зміг поплисти. Але я провів день в цьому маленькому, гарненькому містечку. Дуже маленьке, дуже затишне, приблизно на, не знаю, півгодини перетнути в довжину і десь 10 хвилин перетнути в ширину. Має 4 пляжі, я побував на 3 з них, 2 кам'янисті і 1 піщаний. Дуже гарно, дуже затишно, не так багато туристів. Все ще є місцеві, все ще є збережена місцева культура, набагато гарніше гуляти, набагато приємніше, просто набагато затишніше. Теж смачна їжа. Зараз я знайшов тут зразу за містом ось цей порт, де я знайшов цей кораблик, на якому я мав плисти, а також 2 закинуті кораблі. І я, в принципі, задоволений своїм днем, тому що я ще такого в житті не бачив. Дуже класно, дуже цікаво було подивитись на це. Класно, що тут немає ніякої ні охорони, нічого, мене ніхто не вигнав, ніхто не заборонив, ніхто нічого не сказав. І, коротше, такий от день. Зараз тут ще подивлюся на захід сонця хвилин 15-20 і буду прямувати до готелю, так як хочу виспатися і проснутися завтра в 6 годині, щоб показати схід сонця. Наступного ранку моє фері знову було скасоване. Але мені сказали, що я можу спробувати відправлення з містечка Хорас Факіон, трошки далі по берегу. Тож день почався з того, що я взяв квитки до Агія Роумелі. Це міні-поселення на півдороги до Хорас Факіон. І відповідно до інтернету, там має бути якийсь красивий трек. І так як мені треба було якось вбити цілий день, я вирішив спробувати. І якщо вам цікаво, чому це моє фері було скасоване, а це ні, то це тому, що це не відпливає від берега більше, ніж на кількасот метрів. І тому можна безпечно плисти навіть у вітряну погоду. Це було 2 години переплава, але час пролетів як 30 хвилин. Пейзаж постійно змінювався. І нереальні кольори води та красиві скелі, які змінюються безлюдними і малодоступними пляжами, просто заворожують. Після швиденького сніданку я одним із перших вирушив до ущелини Самарія. І коли я обігнав кількох людей, хто стартанув переді мною, я нарешті був обдарований тишею і спокоєм. Не можу сказати, що це був якийсь захоплюючий трек з нереальними видами чи щось таке, але це була кайфова прогулянка. Так як там зовсім не ловить зв'язок, це був перший раз за більш ніж рік, що я зміг відключитись від новин і побути наодинці.
Але давайте вернемось до водички і пляжів. А конкретніше до пляжу Матала. Місце, яке ще відоме як печера хіпстерів. Так, зараз це місце виглядає ось так. Все закошено під туристів. Але в 60-70-х роках це було раєм для хіпі з усього світу. Насправді, доки вони сюди не приїхали, ніхто нічого не знав про цю місцевість. Це була окраїна цивілізації, навіть без електрики чи будь-якої інфраструктури. І хоча недовго сонце гріло тут для хіпі, і їх вигнала місцева церква з прихожанами, 50 років пізніше вайб у цьому місті залишається таким розслабленим. І тут проводять щорічний літній музичний фестиваль. Тому вони все рівно повертаються сюди і по цей день. І, мабуть, вас цікавить, що їх так сюди тягнуло з Америки, Європи, Азії. Все просто. Це було доступне житло. Бачите, прямо на пляжі є ось ці печери, які були виточені у скелі тисячі років тому і використовувалися ще давніми греками, а пізніше римлянами, як могильники. Але це не дуже напрягало хіпстерів, і вони перетворили це місце на безплатний хостел, у якому є 1, 2 і навіть 3 кімнатні номери. Тіснувато, але все рівно просторіше, ніж деякі квартири у містах-мегаполісах по типу Токіо чи Нью-Йорка. А зараз давайте телепортнемось до ось тієї скелі. Тож я таки сюди добрався. Край Європи. Найпівденніша точка Європи. Між мною і Африкою нічого. Ну, точніше, майже нічого. Насправді, позаду мене є ще маленький островок, називається Гавдос. Всього-навсього 30 кілометрів квадратних, який і був метою моєї поїздки. На той острів ходить маленький паром, маленький кораблик. І на ньому можна добратися. Ходить він туди щодня. Але уже 4 дня підряд цей кораблик відміняють з самого ранку через те, що дуже сильні вітри і йому не дозволяють покидати порт. Але не дивлячись на це, я все рівно задоволений цією поїздкою. Я проїхав приблизно 2000 кілометрів, проплив 1600 кілометрів, перетнув всю материкову Грецію, побував на 2 островах, побував в Метеорі, об'їхав Крит навколо повністю, побачив Олімп і просто насолодився цією пригодою. Привіт! Якщо ви все ще дивитесь це відео, то скоріше за все воно вам подобається. А тому не забудьте поставити лайк, підписатись і коментар. А також в коментарях напишіть мені, чи є щось, що вам не сподобалось в цьому відео, або щось, що сподобалось в цьому відео, чого б ви хотіли бачити побільше або поменше, і я постараюся це врахувати в майбутніх відео.